Тернопіль часто по-доброму називають великим селом. Усі всі знають, та й переїхати через все місто можна максимум хвилин за 40. Громадського транспорту не бракує, пасажирів тим паче. Я їжджу часто. Куди їздити? Подоляни, на базар, ось сюди приїхали. Довольні, не беруть плату, задурно їжджу. Завжди пускають охоче, так? Ну, як є шість, то вже не пускають, чекаю другого. Ходять дуже добре, маршрутки, тролейбуси. Таких пільговиків, як пенсіонерка пані Тамара, в останні роки значно побільшало. Тролейбуси возять необмежену кількість. Маршрутки вже не 5, а 6 осіб з посвідченням. Та й самих пільгових категорій більше, кажуть чиновники. І підраховують коефіцієнт пільговика. Даний коефіцієнт становить 1,64 для електротранспорту і 1,43 для автобусів. Ці цифри говорять про те, що порівняно з попереднім роком кількість пільговиків в Тернополі, які користуються автобусами і тролейбусами, зросла на 10 тисяч. Якщо порівняти, що десь в цьому році це було в межах 33 тисячі, а сьогодні на 13-й рік це є 52 тисячі, то уявіть собі, як ця цифра стрімко росте. І якщо взяти 52 тисячі, то і 1/4 мешканців міста Тернополя, якщо взяти ще, що 1/4 становить діти до 7 років, які не оплачують за проїзд. Більше пільговиків – більша сума компенсації за їх подорожі перевізникам. На це грошей з держбюджету місто останнім часом не отримує. От і ростуть борги перед Тернопільелектротрансом. Сподіваємося, що хоча б в 4-му кварталі ці розрахунки відбудуться, тому що є заборгованість з минулого року, яка не погашена. Загалом сьогодні борг перед електротрансом понад 5 мільйонів гривень з державного бюджету. Та скоро математичні розрахунки коефіцієнтів відпадуть. Місцеві депутати виділили більше мільйона гривень на обладнання, яке оплату за проїзд та кількість пасажирів фіксуватиме автоматично. А отже, покаже, скільки грошей за перевезення пільговиків треба відшкодувати. Поки ж пенсіонери не проти паперових квитків. Міські громадським транспортом користуються часто. За половину рейсу з Сонячного на Дружбу, розповідає водій маршрутки, перевозить більше 30 пільговиків. Гірше мешканцям сіл, вони їздять рідше або й зовсім не їздять. Пільговики, з якими спілкувались ми, між надбавкою до пенсії та безкоштовним проїздом обирають останній. Хай зберігають пільговий, бо вони як почнуть доплачувати до пенсії, то не буде ні пільгового, ні пенсії. Ну так, вони б мали прибавку до пенсії, так, то таке. Але з другого боку, ці всі наклади до бюджету будуть дуже ощутимі. 30% їздить, 70% не їздить. Так що я не в захопленні від такого адресного, нам казати, введення Кабінетом міністрів чи іншими якимись структурами. Я, наприклад, за пільговий проїзд. Бо ви їздите, так? Так, тому що я їжу, я за пільговий проїзд. Не менше хвилює людей і ставлення водіїв до пасажирів. Пільговиків більше, і за проїзд не платять, тому на них не заробиш. Є люди, так більш-менш склонно відносяться. В часи пік, там трошечки вони, як кажуть, прикро. А от такі зараз часи, коли розвантажено, я не бачу проблем. Всякі бувають. Знаєте, я вже мовчу, бо я пенсіонерка, думаю, добре, що беруть. Всякі бувають і пасажири, кажуть водії, тому без конфліктів не обходиться. Навіть сьогодні такий був конфлікт, що заходив пільговик і казав, що в нього якесь не таке посвідчення, що всі остальні можуть їхати 6 чоловік, а він може їхати стільки, скільки він хоче, тому що в нього десь там другої групи інвалід, там щось таке. Ну, люди возмущалися так само, каже, чому це ми зайшли, було 6, ми зайшли, платимо, а ви не хочете платити. Вихід є, каже водій, просто нам всім треба бути взаємовічливими. Саме головне, взаємовічливими, щоб не ті пенсіонери, по крайній мірі, заходять в автобус, щоб деколи буває школярів, щоб вони не витягували їх з автобуса, тому що він хоче першим зайти. Хоча б, по крайній мірі, ввічливість один до одного. А остальне, ми стараємося бути. Як, я думаю, що як люди до нас, так і ми постараємося до них.